Привіт, колеги. Пройшло декілька днів, там, як я оголосив конкурс. Активність не дуже. Ну, конкурс, нагадаю, верніше, такий розіграш на каталог Фейл. От така поліграфія. От на такий каталог. Треба було там лишити коментар, підписка на канал, поставити вподобайку і так далі. Буквально кілька коментарів. Зовсім небагато було. Ну, я оголос, нагадаю, я треба найцікавіший, я мав би вибрати коментар. Ну, є такі от коментарі Сергій Лазевіров. Ігор, було б інтересно глянути відео по заточці інструмента. Антон Пітер. Привет, просьба большая, можно по-русски говорить. Блин, ну ничего не понятно, что говоришь, плиз. Наступний коментар. Серія стамесок з рибовидною ручкою призначена для лінногравюри. Ось ця серія складає близько 40 штук. Так, Вова. Як можна купити, замовити ковані, а не пфейли? Можливо, якщо говорили раніше, то закиньте де. От. І наступний коментар, як я вирішив, що він і в нас переможець. Це Петро Мудрий. Чи є в нас майстри, яких ти знаєш, які б могли зробити прототип таких стамесок? Якщо є, то чому не підтримати свого виробника? Якщо ні, то чому нема вдосконалення? Стамески стрій не враховуємо. Так, і ну тут маленька дискусія, кілька речень. Ну, я вважаю, що цей коментар більш структурованіший, зрозуміліший, людина переймається цими речами. Тобто, шкода, що мала активність, напевно, людям не цікаво стамески, або просто ну, не вірять, не знаю. От, так що Петро Мудрий. Ви переможець, напишіть свою адресу, якою зручною поштою вам краще переслати. Можете зв'язатися зі мною, я лишу контакти в описі до відео. Можете свої контакти залишити, я з вами зв'яжуся. Ось цей чудовий каталог. Ну, повірте, це крута штучка. От. І від мене особисто ще така дощечка, можна використати як тренувальна, липова дощечка розміром 310 на 250 товщиною 15 мм. Ось така липова дощечка, можна, не знаю, наскільки ви з різьбою пов'язані, але бачу по коментарі, що ви переймаєтеся тою справою. Якщо займаєтеся, вам це знадобиться, буде корисно. Якщо не займаєтеся, то є нагода зайнятися. Ось такий невеличкий розіграш. Напевно, ну, в мене в цьому невеликий досвід в розіграшах. Не бачу, мені не дуже виходить. Люди, якась активність слабенька. Ну, напевно, є на то причина. Напишіть знову ж таки в коментарях причину, на вашу думку. От. А от такий каталог. От. І така дощечка відправляється до пана Петра під прізвищем Мудрий. Ну, ось так. Все. Заходимо на канал, переглядаємо відео, ділимося своїми думками в коментарях. Ставимо вподобайки, дизлайки ставимо два рази, не забуваємо. Ну і все, зустрінемося. Хай щастить творчих вам успіхів.